что-то на кухне. Я з приємністю передаю слово наступному нашому доповідачу, це Наталія Чаплинська, яка презентує лекцію «Право жити без насильства». Всім доброго вечора, дякую. Сьогоднішня наша тема не випадково була вибрана, тому що насправді тема насильствової сім'ї дуже закрита тема, тому що люди не зовсім хочуть говорити про цю проблему в своїй родині. І, як правило, ми, українці, вважаємо, що краще, як кажуть, сміття з хати не виносять. І краще, щоб ніхто цього не знав, але ця тема є дуже болючою, тому що вона через деякий час стає серйозною суспільною темою. Людина, яка потерпає домашнє насильство, вона в деякій мірі перетворюється, верніше, перетворюється на жертву. А жертва – це дуже швидко і легко людина, яка переходить в стан раба. І, напевне, саме тоді, коли ми задумаємося над тим і припинимо той стан, коли в наших сім'ях буде йти тиха війна, ми перестанемо бути остаточно рабами. Наше суспільство вже почало підніматися. Наше суспільство почало вирішувати питання і захищати себе і свої права. Але в першу чергу, коли ми будемо захищати своє особисте право в своїй сім'ї, в своїй родині, на власну думку, на розуміння один одного, чути один одного, поважати один одного, з гідністю і з любов'ю відноситись один до одного, тоді ми з вами зможемо, міняючи себе в своїй сім'ї, ми зможемо змінити себе в суспільстві. І це дуже-дуже зв'язано між собою. В Україні існують закони, і закони досить непогані, дуже гарно виписані, але не завжди вони виконуються. І на сьогоднішній день я хочу ще наголосити про те, що є закон протидії насильства в сім'ї. І цей закон виписаний ще в 2001 році, прийнятий 15 листопада. Відбувалося дуже багато змін по цьому закону. Він стверджує, що будь-які види насильства, які чиняться в родині, повинні бути покарані. А ми маємо з вами чотири види насильства, які виділені цим законом. Перше – це психологічне насильство. Це тоді, коли люди зневажають один одного, коли стоїть питання про те, що люди можуть ображати один одного, з неповагою відноситися до одного, обзивати, вживати нецензурні слова. Тобто все, що стосується образи гідності людини в сім'ї, якраз називається психологічне насильство. Наступний пункт, який слідує за ним, це насильство, яке називається фізичним. Ми зразу можемо здогадатися, так, це удар рукою, кулаком, це нанесення тілесних ушкоджень, це відмова у харчуванні, відмова у сні людини, взагалі відмова у всіх життєвих потребах людини, фізіологічних потребах людини. Інколи навіть люди не задумуються, що вони приносять, що їхня поведінка сама вже підпадає під карання законом. Наступний пункт, це третій вид насильства, це економічне насильство. Це тоді, коли одна сторона в сім'ї позбавляє іншу сторону сім'ї житла, фінансового забезпечення, тоді, коли це необхідно, і так далі. І останній вид насильства – це сексуальне насильство, про яке взагалі всі замовчують. Це тоді, коли в сім'ї чиняться і такі випадки. Всі ці чотири види насильства, які я назвала, вони прописані в законі про протидії насильства у сім'ї. А в адміністративному кодексі є така стаття 173.3.2, де описано ці всі види насильства, і кривдник, який чинить насильство, повинен терпіти покарання. Це штраф, громадські роботи і так далі. На сьогоднішній день можна дуже багато говорити про те, що не варто сім'ї виносити сміття.
одного боку, а з другого боку давайте задумаємося. Якщо ми чуємо за стінкою, що відбувається сімейна сварка, родинна сварка, а потім проходить деякий час, і ми дізнаємося, що жінка, яку довг бив, знущався над нею чоловік, не витримала в один момент і покарала його. І це покарання відбулося, завершилося тим, що чоловіка не стало на цьому світі. Чи можемо ми поставити претензії до сусідів і до рідних? Чи буває так, що вони цього не знають і це є секретом для оточення? Думаю, що ні. Інший випадок тоді, коли жінка постійно пиляє чоловіка, розказує, який він поганий, він мало приносить гроші і так далі. У нього йде внутрішній бунт проти цього. Розвиваються, можливо, комплекси, а можливо, він потім йде в агресію. Тобто ці всі речі, які я зараз говорю, стосуються не когось одного в сім'ї, а дійсно двох. І якщо складно розібратися, а хочете зберегти сім'ю, звичайно, треба звертатися до фахівця і до спеціаліста. Є навчені психологи, які це роблять у нас в Україні, є дуже багато їх. Є навчені соціальні служби, які цим займаються. Є в соціальних службах юристи, які повинні надавати посильну допомогу таким сім'ям. Ну і в кінці кінців, коли присутність є фізичного насильства і веде за собою вже побої, то варто звертатися до міліції. Я розумію, що я зараз вживаю слово «міліція» в дуже багатьох піде «бум». Але міліціонер, міліціонер розні. Не говорю про захист, а говорю про звичайного дільничного інспектора, який кожен день ходить по селі і знає те, що або в місті, і знає те, що робиться. Саме вони відповідають за, і це їхній один з пунктів роботи щодо протидії насильства в сім'ї, профілактики і допомозі по цих питаннях. Тому на це варто звернути увагу. У мене є невеличкі інформація, слайд-шоу, дайте буквально хвилинку. Увагу трошечки на те, що є насправді, на що ми не звертаємо увагу, можливо, ця тема вас підштовхне до певних розмірів. Міфи і реалії про домашнє насильство, що ми знаємо? Я би хотіла вас залучити так більш інтерактивно. Я буду зачитувати одне з тверджень, і ті, хто згідні з цим твердженням, можуть перейти по на праву сторону. Ті, хто не згідні з цим твердженням, перейти на ліву сторону. І так, домашнє насильство – це результат бідності і неосвіченості. Хто погоджується з цим твердженням, прошу дуже, підіть сюди на праву сторону. Хто не погоджується з цим твердженням, може залишитись на місці, а хто думає і так, може залишитися посередині. Я можу навіть запитувати вас, чому ви зайняли цю позицію або цю. Якщо є якісь молитві, я прошу сюди до нас підійти. Більше залишилось посередині. Андрію, а ну давайте далі. Домашнє насильство відбувається в різних верствах суспільства. Бідних і багатих. Багато легше покривати насильство, коли у людини є гроші і впливові друзі. Але незважаючи на це, воно там має місце. Немає доказів на підтримку висловлювання того, що неосвічені бідні люди більш агресивні до своїх дружин і партнерів, ніж люди з освітою і зв'язками. Ви знаєте, я стикалася з тим, що і освічені, і багаті люди інколи настільки вишукані в своїх проявах насильства до сім'ї, що інколи вражає. Цим питанням займаюся з 98-го року,
Тому можу дуже багато випадків розповідати. Не буду про це говорити, тому що це страшно. Єдине бажаю нікому, ні жінкам, ні чоловікам, а тим більше дітям, не переносити ці речі. Дякую, Андрію. Давайте надалі. Наступне твердження. Алкоголь і наркотичні речовини є головною причиною домашнього насильства. Хто погоджується, стає сюди, хто не погоджується, стає на ту сторону. Я не буду... А буває і ні, абсолютно вірно. Є абсолютно тверезі, вишукані кривдники і без наркотичних, без вживання наркотиків, які дуже агресивно поводять себе в сім'ї. І я можу багато випадків розповісти. Єдине, що коли в сім'ї є діти і там присутня агресія, по-першому, хто найбільше страждає, це діти того кривдника. Через деякий час вони стають дорослими, і дуже рідко буває, що вони не повторюють поведінку батька. Насправді вони, як правило, іншої вони не бачать поведінку, насправді вони і повторюють поведінку свого батька або кривдника, якщо це є мама. Ми знаємо, що і жінки досить агресивно відносяться до своїх дітей, випадки бувають. Тому я би попросила далі. Хоча алкоголь та наркотичні речовини часто асоціюються з домашнім насильством, вони не є її причиною. Багато чоловіків, які б'ють дружин, не п'ють. Члени сім'ї, які застосовують фізичне насильство, часто продовжують це робити після того, як кидають пити алкоголь. Вживання алкоголю може притупити почуття міри у агресора. Тим самим він або вона не віддає собі звіту в застосуванні сили. Домашнє насильство і зловживання алкоголем і наркотичними речовинами є проблемами незалежними один від одного. І я, наприклад, зараз дуже підтримую наш Майдан. Там, всюди, в всіх містах, де було прийнято, що наш Майдан тверезий. Тому що тільки з тверезою головою, з холодним розумом, з гарячим серцем ми можемо внести зміни. І тут теж. Я зараз просто назву декілька статистичних даних. Фактично, коли я працювала з студентами, я запитала їх, чи студенти університету педагогічного, скажіть, будь ласка, чи можна хоча б один раз вдарити дитину, шлюпнути по форму? Мені 97% студентів відповіли так, це майбутні педагоги. Тобто вони вже погодились з насильством. І було дуже вражаюче, коли я дізналася про статистику, коли опитували жінок, які сказали, що 97% жінок, які відповіли, що вони хоча б один раз в житті терпіли насильство в сім'ї. Мене вразило ці дві цифри. І на сьогоднішній день я можу чітко стверджувати, як фахівець, як психолог, що коли людина готова терпіти насильство, вона буде рабом і вона не буде вільною, вона не буде відчувати свободи і волі. Людина, яка протестує проти цього, вона буде протестувати проти будь-яких проявів насильства і в сім'ї, і в суспільстві, і в проявів насильства в державі. І думаю, що сьогодні ми маємо те відчуття, що критична маса перейшла, що ми протестуємо разом з вами. Це питання дуже взаємозв'язане, і тому я думаю, що варто і про ці речі знати. Так, всі жертви знають жертву домашнього насильства. Чи насправді так це, чи ні? Хто згоджується, стає по цю сторону, хто не згоджується, стає по ту. Щоб ви порухались, трошечки зігрілися. Насправді так, жертву домашнього насильства знають абсолютно всі. В будинку знають, тому що чують крики, чують сварки. Ми всі знаємо жертву. У світі від чверті до половини всіх жінок відчувають на собі домашнє насильство. Багато жертв не можуть відкрито говорити про свій досвід через почуття сорому і приниження страху. Бути звинуваченими за насильство або боязнь помсти з боку агресора. І тому і мовчать.
Тому що, як правило, жінка або чоловік не говорить про це, бо чоловіку не соромно сказати, що жінка чинить надмірне насильство. Взагалі, ніби ці речі недопустимі, от, щоб чоловік визнав, що він ніби слабший від дружини. Насправді, чоловік може мати в цьому випадку свою власну гідність. Він вихований може бути так, що він не дозволяє собі підняти руку. Або він має певні якісь чи сантименти, чи комплекси і терпить ці всі речі. А жінка мовчить, тому що теж соромно визнати те, що в сім'ї ось такі от речі робляться. І оця тиха війна продовжується дуже-дуже довго. І насправді вони не знають обоє, і одна, і друга половина, що можна себе якось убезпечити, щось змінити. Принаймні, хоча б чоловікові сказати, що є закон, що ти можеш відповідати, чи тій же жінці, яка кривить чоловіка. І звернутися до фахівців, щоб можна було щось змінити. Домашнє насильство – це особиста проблема. Всього суспільства вона не стосується. Це дуже полемічне питання. І тому я би хотіла теж знати, чи насправді ви думаєте, що це особиста проблема. Хто так думає? Прошу, підходьте сюди. Хто думає інакше, може стати там. Я рада, що переходять і кажуть, що це є суспільна проблема. Ну, хто думає, що може бути і там трохи, то є посередині. Насправді, це є проблема і особиста, і суспільна. Тому що здорове суспільство тоді, коли здорова сім'я. Коли в сім'ї йде нормальний, здоровий розвиток. Коли нормальні стосунки між чоловіком і дружиною і нормальні стосунки до їхніх дітей, коли є розуміння і гармонія. Домашнє насильство стосується всіх нас. Людина, що страждає від домашнього насильства, стає неповноцінним членом суспільства. Діти через домашнє насильство страждають психологічними розладами, стають агресивними, у свою чергу, або злочинцями. Жінки, яким система не в силах, яких система не в силах захистити від насильства, вбивають своїх партнерів і залишають своїх дітей сиротами і без сім'ї. На жаль, в жіночих колоніях, де жінки засуджені за вбивство, майже 70 жінок сидять по статті вбивства тільки тому, що вони вбили свого кривдника і насильника, тобто чоловіка. Це теж дуже страшна статистика. Домашнє насильство має довгі і негативні наслідки на суспільство, тому що суспільство – це ми всі разом з вами взяті. А зараз я хочу вам запропонувати один відеоролик, який мені страшенно подобається. Він дуже позитивний і дуже приємний. Я хочу, щоб ви уважно подивилися і зробили для себе такий гарний, класний висновок. Поділили іграшку? Так, зараз. Ту-ту! Тато поломлюсь. Наш тато найкращий! Я думаю, коли в сім'ї саме так будуть вирішуватися питання, ми з вами досягнемо набагато більшого. Тому в сім'ї всі будуть один одного любити, поважати, шанувати. І тоді всі стають добрими, успішними, лагідними. І тоді все гаразд. Звичайно, є алгоритм протидії насильства. І коли кривдять вас, ми завжди це відчуваємо. Ми знаємо, що з нами чинять справедливо. Ми повинні все-таки якось відреагувати. Ну, перше – це навчитися в сім'ї спілкуватися, навчитися в сім'ї один одного чути, навчитися задавати питання і відповідати на запитання. Коли буде такий діалог в сім'ї, тоді буде набагато простіше зрозуміти, що ви робите так, що ви робите не так, як один одному допомогти і знати, що один одному подобається і не подобається. І тоді ви набагато більше знайдете
я би сказала, таких точок дотику позитивних, які будуть розвивати сім'ю вашу і ставати, сім'я буде на вищий щабель гармонії і розвитку. Але коли стається, це вже питання. Але коли стається так, що все-таки в сім'ї було вчинене насильство, пам'ятайте, що є закон, який вас захищає. Звичайно, першим не забувайте те, що я стикнулася з тим, що в нас дуже малограмотно, малі знання, юридичні знання у більшості нашого населення. Але пам'ятайте, що є стаття Кримінального кодексу, де людина, яка чинить насильство, може відповідати. В залежності від міри вчиненого насильства є і статті Кримінального кодексу, є і адміністративна відповідальність і так далі. Для того, щоб зупинити ці всі речі, треба писати заяву. Є у міліцію заяву в соціальні служби, кликати на допомогу. І повірте, що коли грамотно і розумно побудувати саме схему свого власного захисту від кривдника, а кривдник теж має право на допомогу, тому що є спеціально в Україні створені центри по роботі з кривдниками, тому що кривдник теж не розуміє, чому він такий. Він вирішив сім'ї до кривдника, і він несе цю інформацію далі, от собі помогти розібрати. То тоді і така річ теж може привести до більш добріших і позитивніших результатів. Якщо у вас є до мене запитання, я готова відповісти. А як у разі, якщо не через фізичне насильство, а просто через це фізичне відносно? Але без фізичне. В тому випадку, коли чиниться психологічне насильство, найперше, все-таки сідати, це називається психологічне насильство, сідати за стіл переговорів. Якщо складно людині знайти спільну мову і починати переговори... Діалогу ніякого не можна відбувати. Не просто десь цієї життя. І кінці-кінці жінка приводиться. Ну, знаєте, в нас є... Що ви маєте на увазі? Деспотичне чи... Що? Не дозволяє ніколи ходити, спілкуватися з різними сусідами, не дозволяє спілкуватися. Постоянно у сім'ї відбувалося домінування тільки чоловік, а вона мала мовчати. Ну, на сьогоднішній день це теж залишається досить серйозною проблемою, тому що в свій час все-таки устрій сім'ї будувався більше на правилах патріархальної. Мало того, він постійно казав, що вона... І знову, так він не бив, але він принижував, він ображав. В цьому випадку можна порекомендувати цій жінці, принаймні хоча б знайти для себе... І це всі знали, ніхто не вмішував. Оце проблема нашого суспільства. Це було раніше, зараз їм вже по 85 років, вже зараз вона вважає, що він хороший. Спочатку вона там щось сопротивлялася. А тепер знайшли спільну мову і звиклися. Ну, вже возраст, але вона зараз уже каже, ні, я не можу сказати. А діти, бачачи це все, вийшли з такої ситуації так, що дочка вийшла заміж пішла, а син уїхав, і вона сказала. Ну, тут бачу багато чоловіків з тим. Я думаю, що саме в цьому випадку була присутня така риса характеру і кривість. Ревнощі – це один з поганих порадників в цьому житті. Ну і відкриє секрет для жінок, які тут стоять. Коли чоловік ревнує, це не значить, що любить. Це значить, проявляє свій власний комплекс, тому що має грішок за собою. 100%. Тому перш ніж ревнувати когось, чоловіки шановні, чи навіть жінки, задумайтеся, може не варто цього робити? Тому що дуже часто буває це безпідставно, а потім виходить велика проблема у сім'ї. Чи може ще хтось хоче щось запитати? Я хочу, Наталя, ще одне питання. Ще одне запитання, висловлення власних точки зору, тут насправді комплекс проблем.
Ось це як в парламенті. Ну неможливо тільки розказати, що це один товарик, це з сім'ї і так інвалідно. Ну комплекс, безперечно, що в нас не повноцінна держава, де людина не може себе нормально проявити повні ні на роботі, там, скажімо, так багато людей, вони ходять на роботу, яку вони відверто ненавидять і не люблять. Але вони змушені це робити, бо їм потрібно так прогодувати свою сім'ю, там дітям на освіту і все таке інше. І тому їх це дратує. Тут вони приходять додому, де їх зустрічають там діти, хоча на справді, ну це щастя, по-моєму, в когось це велика проблема, там, людей немає, все інше. Але вони не оцінюють цього, ну і в таких випадків безліч, ось, коли люди не цінують те, що в них є, і вони якось намагаються зігнати зліз, там, або якось отримати те, чого вони не можуть отримати в суспільстві, в соціумі. Вони починають вивищувати себе, там, і проявляти свої, от, своїми діями, вони принижують інших, відповідно, вони в своїх очах якось ростуть. Ну, на їхній, так мовити, поки. Ось, власне, тут багато таких речей, які, ось, і дуже найважливіше, мабуть, у нас, це наша байдужість. От те, що ми посилаємо дітей до школи і говоримо, та, їх там чотири навчать. Хоча, насправді, якщо ми не займемося самі проблемою, нас замість неї ніхто не вирішить. Те саме стосується і державного устрою. Ми президента вибрали там чи обрали Верховну Раду, нехай вона сама, ну вона це не мої вже. Я на вибори сходив і цього досить. Насправді ж ні, терористи, треба впливати і кожен день контролювати всі ці процеси, висловлювати їх в будь-який спосіб, через пресу, через засоби масової, ну, інтернет і все інше, виходити на вулицю і так тиснути навіть на тих кандидатів, за яких ви голосували. Оця байдужість, вона нас і вбиває, бо ми вважаємо, що нас це не стосується, здавалося б там, це багато речей стосується. Це і Оксана Макар, хоча там дехто говорить, а що, вона ж там дівчина на легкої поведінки. Можна я ставлю ремарку, не вже залежить довжина спідниці жінки чи бігульте від того, як себе поводити чоловік. Я думаю, що ці речі не повинні. Ну, це впливає, коли я як чоловік скажу, що це впливає. Я, наприклад, в себе в місті гуляю, інколи мамуся йде з візочком, і вона так одягнута, що в мене викликає бажання піти до неї познайомитися. Ну, тобто, це велика проблема. І інше вам скажу, я говорив на самому початку про те, що в міліції там звертатися в соціальні служби. На превеликий жаль, у нас зараз така країна, я сам в міліції працював, тому знаєш, що таке. В міліції, ну, воно не буде розбиратися в сімейних цих речах. Ну, це я вам кажу. Ну, от ви говорили про відсотки, то 97%, що міліція не буде. Ну, допоки там хтось комусь голову не розпрощить, там вже. Ось, ну, це велика проблема в нас, що всі ставляться байдуже до своїх і до чужих проблем. На жаль, от я всім побажав, не треба бути байдужим до насправді важливих речей, бо от такі ніби дрібниці, там сусіда, там насильство, сім'я, над ним не треба це пропускати повз себе, бо це насильство потім впливає на вашу сім'ю, там, чи чиясь людина буде проявляти, ну це все взаємопов'язано. Ми живемо в одному соціумі, і нам нічого не буде. Я дуже дякую вам за цей коментар. Дуже дякую, тому що ви багатьох 100% майже праві в багатьох питаннях. Я говорю про те, що є закон, і ми повинні вимагати від міліції виконання цього. Для цього ще існують, крім державних структур, громадські організації. Я представляю Івано-Франківську обласну громадську організацію «Центр допомоги людині». Сьогодні, на сьогоднішній день, якщо від моєї організації звертається людина на захист міліцію, міліція боїться щось сказати проти. Вони все-таки виконують і захищають жертву насильства. І коли громадськість, ми як громадськість будемо активними, тоді вони будуть виконувати свої обов'язки, тому що вони живуть за наші податки. Я працюю, я плачу податок, і чиновник, і міліція живе за наші податки. Але це інша тема. Я сьогодні ще один слайд тоді хочу показати. У нас є гаряча лінія. Є ще одне запитання? Добре. Цілком погоджуюсь з попереднім паном, який виступав. Байдужість – це наше чи не найбільше зло, як в малому, і буде не байдуже, так і в великому. Але ще треба додати не байдужим до себе, до своєї долі, до свого побуту, до свого всього.
все, що для того, що було сказано. Тепер друге, мене зацікавило таке питання, як от пані ведуча назвала психічне насильство. Психологічне. Психологічне. От я про це ще не чув, хоча десь на підсвідомості, можливо, воно було, що таке є. Але це я вже почув, дійсно, напевно, що є. Ну, воно поки що, мабуть, не дуже на нього звертають увагу, не дуже вивчене. Фізично це видно, а то приховане досі піск. Так от, ну, я щодо фізичного хотів би таке запитання, може ви скажете. Хоч приблизне співвідношення сімейного насильства чоловік-жінка. А от, ну, чоловіки, звичайно, що більше на жінками знущаються, але ж є таке, це відомо, навпаки. То як от... Я дякую за це запитання. Є така статистика. Статистика подана МВС, щороку подається. В середньому від 90 до 95% чинить насильство чоловіків і в середньому від 5 до 10% чинять насильство жінки. Ця статистика стосується щодо фізичного насильства. Про психологічне насильство мало хто таку інформацію дає, тому що складно відслідковувати ці речі. Щодо сексуального насильства, це вже питання швидше прокуратури, і теж дуже малий відсоток, є мало хто признається про ці речі, але ці речі присутні. Але, як правило, там, де є присутнє фізичне, там є і економічне, дуже часто зустрічається, може бути також і сексуальне. Є люди, які переживають всі чотири види насильства у своїй сім'ї. Начну с того, что в Гуридовом курьере от 18 декабря 2013 года я прочитала интервью на горячую линию Дмитрия Табачника, министра просвещения, и народа. И вот мать одна спрашивает, ее ребенок проходил тестирование в 2013 году. И она задает вопрос министру, нельзя ли проводить обшук людей и петыли до того, как он сядет за компьютер. Ибо металлоискатели, ребенок садится за компьютер, начинает уже тесты проходить, к нему подходят и начинают проводить металлоискателем по всему телу. Якобы ищут Вадимку для того, чтобы защитить якобы учебный процесс от спицера, так сказать. И что же получается? Ребенок приходит в какое-то нервозное состояние. А если взять вот таким образом, рассмотреть, как я вот это увидела проблему, ну это же такое, что Дмитрий Табачник за это сказал, да, конечно, было бы лучше, если бы их в приходе проверяли, чем во время начала. Но у нас не хватает металлоискателей. И я так думаю, невелика ли эта плата действует на наших детей, психологические удары, можно сказать, делаются, внедрение в его биополе, нарушение презумпции невиновности на уровне просто тестирования, и ребенка уже делают преступника, и металлоискателем по его телу ходят. Что такое металлоискатель? Это, можно сказать, миноискатель. Что такое миноискатель? Это взрывы, это уровень терроризма. И наших детей на уровне терроризма при тестировании открывать этот уровень. Потом что получается? Потом ребенок... Я хочу запытать, как вас звали. Какая разница, я не так сказала. Подождите, не перебивайте. И вот, я хочу народу сказать, я сейчас иду из СБУ, я иду из милиции, и мне нигде не приняли заявление, и я теперь говорю народу, чтобы он послушал, как наших детей взять
говорю, что зомбирование, элемент зомбирования просматривается с самого начала Майдана. Потому что в газете написано, там показывали девочку, первокурсницу. Это 16-17 лет. Она училась всего лишь 3 месяца. И она в 4 утра, когда их разгоняли, почему-то принялась по Майдану. Это значит, матрошки, это, подождите, это право ну, ребенка. Еще люди хотят не продать, дайте им. Зомбирование, не прерывайте. Вот. Потом второй случай, когда потеряли две девочки. Их родители тут искали, на Майдане потерялись. Потом выяснилось, что они настолько свою сведомость потеряли, что поехали в Одессу, а потом поехали во Львов с этой когортой майдановцев. И ее нашли, только во Львове и вернули родителям. Это тоже элемент зомбирования. И как я это вижу, этот элемент зомбирования. На тестирование таким образом, когда металлоискатели детей в биополе внедряются, они открывают уровень терроризма. И потом только остается включить элемент зомбирования. А это происходит через телевизор, через 25 лет. Скалям то не место в Украине. А скалям то не место. У Сибирь. Так, хвилиночку, зупиніться. Зупиніться. Зупиніться, будь ласка. Тема доповіді зовсім інша. Я вас дуже добре розумію. Я вас розумію. Ще є запитання. Ну, ви маєте право не допускати, щоб вона не тестувалася. Це ваш вибір. Ви маєте право вибору. Не треба їх, пусть так в школі було. У нас зараз інша тема, будьте добрі. Учительниця працює, До бачення, звертайтеся до побачника. Звертайтеся, будьте добрі до влади, про яку ви говорите. Тема міністра освіти – це взагалі окрема тема, так що… Будьте питання. Ви мисля, що ви тепер говорили, то я тут не зробив таку питання. Ближче не тут. Ви мисля, якщо ми вже про це говорили, то може я не писав вам цю питання. Частуйте все, що ми говорили про ваше насильство, стосунки між літами і їхні повноліття. Чи це залежить від деяких підстави? Що стосується все, що ми говорили про домашнє насильство, стосунки між батьками і їхніми повнолітніми дітьми. Чи це залежить від обставин? Я постараюся зрозуміти, що ви маєте на увазі, але сім'я – це чоловік, дружина і діти. Якщо між чоловіком і дружиною йде така тиха або голосна війна з фізичним насильством чи психологічним насильством, в першу чергу потерпають діти. Якщо жінка вже може чи чоловік себе якось захистити, то діти абсолютно на себе сприймають ці всі речі. І тому вони такі батьки розвиваються в дітей і комплекси неповноцінності, і певну агресію, тому що діти копіюють своїх батьків і так далі. Там зовсім дуже великий перелік питань. Чи це ви маєте на увазі? Ні, я маю на увазі розумію, що коли діти включаються в сім'ї, тоді коли вони одружуються, чи коли досягають повноліття, чи то залежить інше постава? Ну, це право кожної сім'ї, коли батьки і діти самі це вирішують. Є по закону, 18 років людина повнолітня, вона має право на самостійне життя вже. Вона випадає з-під опіки батьків. А насправді, я знаю, що в нас є сім'ї, де люди дорослі зі своїми батьками до цих пір спілкуються, звітуються і так далі. Це є абсолютно нормальні родинні стосунки, тому що слов'ян так прийнято. Якщо європейці 18 років чи американці відправляють дитину на самостійні хліба, то в нас все-таки більш ми живемо родиною. Це наш спосіб життя. Сказали, що діти мають право, а ви не дозволяєте скористатися цим правом? Це вибір кожного. Я маю право, але я можу ним користуватися, можу не користуватись. А в цьому є, коли я маю право вибору, в цьому моя свобода. Дуже дякую. Прошу, у кого є запитання? Іди на телефон. Чи є у кого ще запитання? Дякую.
А, гіперопіка? Це просто жах, розумієте? Коли і ще стосується, я ще один маленький нюанс, це ви згадували там, коли сподівали писати, як сказали, сім'я – це чоловік, дружина і діти. Насправді це ще домашні тварини. У нас над домашніми тваринами, стосовно, я вам хочу сказати, що це дуже важливо, це надзвичайно важливо. Бо те, як ми поводимося зі своїми братанами, це в великій мірі відображає, як ми поводимося відносно до себе і до людей, до сім'ї. Тому це також члени сім'ї, оце знущання над котами, над собаками, це також є і дуже часто спостерігається. Або навпаки, кіт або собака стає господаром родини. Так, це також надлюбова ця. І стосовно надлюбові, мені здається, що вона, можливо, в деякій мірі ще гірше впливає на розвиток дитини, ніж ця. Я дякую за запитання. Дякую, вибачте. Насправді, ми зачіпаємо інший пласт, фактично пласт стосунків сімейних. Бо моє завдання було говорити про проблему насильства сім'ї. Але сім'я – це абсолютно живий, великий організм, який має дуже великий потенціал, і кожен вправі вибирати, як будувати ці стосунки. І коли там присутня гіперопіка, це теж їхнє право. Є багато причин, чому ця річ присутня в сім'ї. І, звичайно, гіперопіка може приносити шкоду дуже велику, коли людина стає дорослою. А може абсолютно дитина спокійно розвиватися і на це не реагувати. Тобто це все дуже відносно, це все дуже індивідуально. І хотілося б більш конкретні випадки, тому що на загал можна багато говорити. Так що це все дуже індивідуально. А якщо ви говорите про тварин, звичайно, можна говорити, що вони теж є членами сім'ї, але коли ми, насправді воно так і буває, але що це, напевне, свідчить про те, що в цій сім'ї присутня все-таки любов і такі гарні почуття. Тому що рідко буває так, що якщо тварина потерпає, то краще дійсно допомогти позбутися цієї тварини з цієї сім'ї, передати її ті руки до люби. Дякую. Прошу, якщо є ще запитання, піднімати руку, я дам мікрофон. А ви хотілося прокоментувати, пані Віталія? Я вивела на екран, це національна гаряча лінія, вона є безкоштовна, куди ви можете звернутися у випадку, коли над вами чинять домашнє насильство. І це гаряча лінія, по якій вам дадуть рекомендації, куди звертатись, з ким спілкуватися, правила допомоги юридичної, психологічної, коли це потрібно, соціальної допомоги і так далі. В Україні є дуже багато центрів по роботі з жінками, центрів по роботі з жертвами насильства, центрів по роботі з кривдниками. І тому ці люди все рівно не залишаються одні. Їм може бути надана посильна допомога. І таким чином ми можемо зберегти родину і допомогти їм розібратися один з одним і побудувати зовсім інші нормальні позитивні стосунки в родині. Я бажаю вам, якщо немає запитань, я хочу побажати вам щастя в цьому році, здоров'я, добрих, гарних і щасливих різдвяних свят. Хочу, щоб в ваших родинах панувала любов, повага і пошана один до одного. Любіть один одного. Любов – це те відчуття і почуття, яке спасає абсолютно всіх. І коли ви з любов'ю відноситесь один до одного, чоловік до дружини, дружина до чоловіка, до своїх дітей, діти дарують вам те ж саме. Знаєте, є дуже гарний вислів, що губки тієї дитини не скажуть слово «люблю», вушка якої цього слова не почує. Я вважаю, що ви говорили часто слово «люблю», «поважаю», «шаную», і тоді вас будуть любити, поважати і шанувати. Яка вам щастить? І мені відкрити університету Майдану також послові вам подякувати за гарні слова, і що ви сказали, за пролізку інформацію, і також всім учасникам за те, що ви приділили свій час і свою увагу подіям, які відбуваються на відкритому університеті Майдану. У нас перерва до 17.00. 17.00 будемо розмовляти про
сучасні стратегії розвитку освіти буде доповідати Ілля Криневич. Запрошую приєднуватися до нас 17 хвилин. Дякую вам.